Понад 3000 українських військовиків та членів їхніх родин досі залишаються у Криму. Всі вони чекають наказів від свого командування. А от внутрішні війська Україна з Криму вже вивела. Всіх солдатів передислокували на материк. Про це повідомили у прес-службі МВС. У відомстві зазначили, всі 1100 військових продовжать служити в Національній гвардії. Офіцерам-контрактникам запропонують посади не нижчі за ті, що вони мали під час служби у Криму. Наразі командування переймається розв'язанням побутових проблем передислокованих вояків.